Місія ОБСЄ перевіряє відведену зброю по Паснянському районі на Луганщині на Артемівському напрямку, повідомляє речник АТО у секторі А Руслан Ткачук. Артилерію калібру до 100 мм армійці перекинули у тил учора. Учасники місії також перевірили два майданчики, де зберігається озброєння. Пересвідчилися, техніка на місці. За останніми зведеннями з передової, увечері бойовики обстрілювали українські позиції поблизу Авдіївки. Уночі в зоні АТО було тихо. Сапери розміновують прифронтові території, зокрема, працюють у районі Станиці Луганської та Кримського. Вчора ввечері з 19:40 до 20:10 бандити вели вогонь по нашим позиціям з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї південніше Авдіївки. Після цього ніч у зоні проведення АТО пройшла спокійно. На Маріупольському напрямку, відповідно до затвердженого плану, буде проведено відведення артилерійського озброєння калібром до 100 мм. Військові сапери продовжують розмінування місцевості по всій лінії розмежування.